Суть лагідним видався сьогоднішній недільний день. Лагідний і спокійний, хоч уже зранку церковний передзвін сповістив про поминальну неділю, яку кожен з нас відвідує могили усопших. До цього дня приурочено у нас відкриття пам'ятника всім, хто поліг за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Вклонімося всім відомим і невідомим героям, всім чесним людям, які знайшли вічний спокій. І нащадкам своїм накажемо, щоб пам'ятали про них. Теплий сьогоднішній весняний день. Теплий, смутний і тривожний, зате мирний. І мені хотілося б, щоб всі наступні дні і для нас, і для прийдешніх поколінь були мирні. Щоб відкривали ми пам'ятники найрізноманітніші за змістом. І щоб більше ніколи не стукало в людські оселі воєнне лихоліття. Миру вам всім і спокою, люди добрі. Такі чудові весняні дні, коли природа вражає буянням первоцвіття, не хочеться думати, що була смерть, що лилася кров, вмирали солдати. Але це було. І пам'ятати – наш святий обов'язок. Поки що ця площа пустинна, але мене буквально кілька годин, і сюди прийдуть люди, щоб вклонитися праху тих, хто не побоявся встати на смертельний двобій, хто впав у воєнній хурделиці і не підніметься ніколи.
Сьогодні це місце в Мирогощі найбагатолюдніше. З'їхались і зійшлися люди з околишніх сіл. І об'єднало їх бажання вшанувати воїнів, захисників. Тих, кому мирогощанська земля дала останні квіти. І тому вони наша людина. Важко передати словами почуття у цей хвилюючий день. Кажуть, час усе стирає, усе перетворює на космічний пил. А пам'ять вже не помирає, тим паче отця. Вона лишається і осідає згадкою. З ним ідуть у небуття і чорні, і славні сторінки історії нашого народу. Ми повинні зрозуміти правду такою, якою вона була, на ґрунті священної пам'яті про велику кров, пролиту народом. Є ще тисячі домівок, де до сих пір чекають звісток про смерть батька, сина, брата, який загинув в 40-х роках. Земля засівається дорідним зерном і колоситься буйними хлібами, але ще до сих пір матінка земля береже свою пам'ять про безіменних героїв. Справа, за яку віддали своє життя кращі сини і дочки нашої України, безсмертна. Шановні сельчани, цей весняний день, коли весь православний світ вшановує пам'ять померлих, ми відкриваємо пам'ятний знак.
найкращою пам'яттю і шаною всім загиблим у війні може стати лише мир, дружба, взаємоповага і любов до всього живого на цій землі. Всім, хто поліг на кривавих полях Другої світової війни, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, вклонімося! Шановні жителі нашої ради, шановні наші гості, всі ті, хто прибув на сьогодні на наше свято. Всім, хто загинув, полів за Україну, за честь, за славу, за народ, велика шана і хвала. Чим довше ми живемо на світі, тим краще розуміємо, що найбільш невблаганим і невпинним є час. І насправді, не одне десятиліття сплило від жахливих днів, які стали найбільшими, найстрашнішими трагедіями для кожної нашої сім'ї. Це 30-ті роки, роки Великої Вітчизняної війни, 50-ті роки. Вони забрали у матерів і дітей, у синів батьків, вони увійшли в кожну хату невимовним страшним горем. Не обминули ці події і наші села. Пішли на фронт сотні наших односельчан і разом з мільйонами таких, як вони, врятували нашу країну від ворога. Гинули наші люди в тилу, гинули в застінках НКВД, тортура, які були у нас. Усі часи захисник своєї землі, захисник сестри і матері, брата, села свого, був воїном. І тому сьогодні маємо пам'ятник всім воїнам, нашим односельчанам і тим, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни,
і тим, хто боровся за незалежність України в рядах повстанської армії, і тим, хто був замордований в тюрмах концтабора страшним тоталітарним режимом. Історія нашої держави склалась настільки трагічно, настільки переплилися в ній долі різних людей, що кожен з нас по-своєму оцінював волю і щастя України, що ми сьогодні, напевно, і не визначимо, хто тут в цих могилах, могилах десятки таких, як ця, більший герой. Але ми сьогодні поминемо всіх загиблих, всіх тих сильних, гарних і мужніх людей, завдяки яким ми сьогодні живемо в мирі, ростемо дітей і внуки, будуємо свою незалежну Україну. Пройдуть роки і десятиліття. Підростуть і зашумлять на вітрі оці маленькі сьогодні берізки і дубки, які ми висадили тільки днями. Але вдячна пам'ять нащадків про своїх загиблих героїв буде вічною. Думаю, що люди ніколи не будуть проходити біля цього і інших святих місць. Тож нехай ніколи не повториться війна для нас і для прийдешніх поколінь. Нехай в щасті і в мирі живуть наші діти і внуки. Добра усім вам, спокою і злагоди, теплого, як і сьогодні, сонця. Нехай лихо обминає нас, всім мертвим, хай земля буде пухом. Святкувати не тільки ми, православні, але будуть святкувати католики, євреї і інші, віруючі і невіруючі, велике, знамените свято в історії всього людства – День Перемоги. Адже, товариші, це свято 9 травня. Ніколи не зітреться воно в наших серцях, у наших майбутніх поколіннях. Адже ж в Другій світовій війні загинули не тільки українці, загинули росіяни, білоруси, євреї, поляки, чехи, французи, англійці, італійці і так далі. Шановна громада, відкриваючи сьогодні цей пам'ятник воїнам односельчанам, ми не тільки це їм відкриваємо, ми відкриваємо тим людям, нашим близьким, рідним, які ніколи до нас уже не прийдуть і з якими ми ніколи не побачимося. Сьогодні тут стоять з нами разом два священники православної української церкви, які через декілька хвилин посвятять цей монументальний пам'ятник воїнам-односельчанам. І через декілька хвилин вони біля наших рідних, біля матерів-батьків, біля сестер і братів, біля наших дітей і внуків будуть співати воістину християнську православну пісню. Бог Антонівна. Якось мені снилося, що я потрапила на Великдень до померлих. За столи сідали старі і молоді люди, але перед одними горіли свічки, а перед іншими було темно. До цього часу мене мучить, що свічки горіли, напевне, у тих, кого згадують. Я не знаю, чи є кому згадати цих молодих хлопців, чи згадують їх у ці дні, але їх прихистила мати земля наша, усіх, різних національностей, прихистила і пригорнула, як рідних дітей. Тож, будьмо їм також рідними, будьмо їм батьками і матерями, братами і сестрами, тому що кожен із нас має своїх дітей, має синів і дочок, і так само зводить очі до неба і просить, аби небо це було мирним, і аби доля їхня, лиха, не спіткала наших дітей. Лиш ромашки квітнуть білі, соловейки невеликі, їм сваточки і музики. Сплять, синочки, хто ж їм випере сорочки,
хто в глуху безвірну нічку їм запалить білу свічку. Не чужі і не байдужі нас благають їхні душі, бо вкували їм зозулі всім по кулі, всім по кулі. Голова Дубенського районного руху пан Борденюк. Христос воскрес, шановні миргощани, рад вас бачити. Дозвольте звернутися до вас з такими словами. Сьогодні ми робимо поминки по нашим близьким і родичам на кладовищах. Робимо шану, щоб не забути своїх близьких друзів. Сьогодні ми згадуємо тих, хто боровся за нашу Україну і врешті-решт її виборов. Я хочу сказати, що цього року ми також відмічаємо 50-річчя утворення Української повстанської армії. Саме тут, на Волині і на Поліссі, вперше організувались загони повстанської армії, яка стала організованою регулярною повстанською армією. Армію, яка на протязі 10 років і більше боролась як з німецькими окупантами, так і з такими ж окупантами НКВД. І ті останки тих героїв, які боролись і врешті-решт, саме завдячуючи їхній боротьбі, ми сьогодні стоїмо під мирним небом і славимо тих героїв. Я хочу звернутися з проханням все, що кому відомо. Благословен Бог навсегда, нині і присно, і вовеки віков. Хай Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, і сонцем об'єжимо дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ. Без його і забіжати з ліца його, ненавидячи його. Христос воскресе,
Отче, паки, мир Господу, помолимся. Господи, помилуй. Есть мощи усовши рабу Божии, на поле брани убиенных и жизнь свою за веру и отечество отдавши, убиенных Владимира Пилипа, и о еже простите и всякому прорешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй. И яко Господь Бог учинит души и одежи праведные упокой. Yeah.
ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Парафії, щоб провести християнські церковні проводи по церковному християнському звичаю, а заодно і вшанувати пам'ять, помолитися у гроба убитих воїнів в час війни. Сьогодні багато тут казалося, що викликало в нас, що ми жили в такий час, що пережили таке лихоліття, а старшим не віриться, що пережили таке, і в кожного пам'ять стирає, дещо забувається. Ну ось ці місця нам не дадуть забути цього вовіки. Сьогодні всім приходить на згадку сказане, переказане. Також і мені прийшло на згадку колись розповідь одного священника. Коли ще в Києво-Печерському монастирі він процвітав своєю духовністю, своєю молитовністю, усією своєю Божою красою, на Пасхаль, після пасхальної ночі один із монахів зайшов в печери, де покоїться і зараз мощі святих. І ось зайшов не випадково, тому що з багатьма із ними подвязався голос, в печерах цих сказав «Христос воскрес!» Вітаючи тих своїх братів, які представилися до Господа. І почулося йому відлуння по всій печері, відповіли йому голоса, воістину воскрес. Кажемо ми сьогодні, Христос воскрес і до тої своєї силої давнини. Він свій час віддавали релігійну дань, молились. І сьогодні це в чому дуже помітно. І ми останній час розділились, і до одних могил пішли одні священнослужителі, пішли до могил козаків, і пішли одні люди. І тут же ж взялись до інших могил інші люди і інші священнослужителі. І знову ми стали на боротьбу, хто правіший. Ми відслужимо на нових могилках, відслужимо загальну панагіду, попросити ви, і я попрошу отця із мокрого отця Василія, який приїхав до нас, на нашу парафію, щоб мені допоміг цьому, бо ми, звичайно, під цим сонечком гарячим втомилися, і ми там спільно помолимося і розійдемося з миром по своїх домівках. Шановні присутні, дозвольте. Дозвольте у вигляді об'яви 9 травня тут, на території учбового корпусу, громадськість нашої сільської ради прийняла рішення вшанувати учасників Великої Вітчизняної війни, учасників УПА, всіх тих, хто виборував ці роки волю і незалежність України. До речі, після урочистих подій для учасників навіть будуть організовані танці тим, кому за 60 і 70, і будуть запрошені найкрасивіші жінки і дівчата нашої сільської ради. Будь ласка, приходьте. Хочу подякувати вам за те, що прийняли участь
у відкритті і освяченні пам'ятного знака. А тепер прошу покласти квіти. Тихо.